Олексій Арестович з нами в студії, в офісі. Вітаємо. Дякую за запрошення. Коли ви працювали в офісі іншому, в офісі президента, я так розумію, давати інтерв'ю – це було частиною функціональних обов'язків. Чи все ж таки тоді також це було правом? У мене не було функціональних обов'язків. Взагалі ніяких, чи саме цього давати інтерв'ю? Взагалі ніяких, да. Тому що я сам визначав, що я роблю на користь. Ну, я як людина високоорганізована, не потребую безпосереднього керівництва, що можна, що не можна. А коли виникали пропозиції або ініціативи, завжди виявлялося, що я вже це роблю 2 або 3 місяці. Тому що я раніше прораховував ситуацію. Але очікування і тоді в тристоронній контактній групі, і в Офісі Президента після початку Великої війни, які були очікування до вас? До мене? Від них, так. Да. Ніяких не було. Все ж таки це взаємодія з цією величезною аудиторією, яка вже була. Ніхто не знав і не мог передбачити, що буде. Просто я взагалі ж не в офісі був, я пішов перед війною з офісу за півтора місяця до війни. Але я продовжував робити те саме, і зараз абсолютно симетрична ситуація. Я пішов з офісу, але продовжував робити те саме. І тому що ці обов'язки я на себе сам поклав, мене не офіс поклав, да, стратегічно комунікувати. Вони дали мені статус радника на громадських засадах. Але я, ну, і авторитет офісу, звісно, який там приковує увагу більше, ніж просто до Олексія Арестовича приковував. Тоді принаймні. А скільки, що доведеться робити, невідомо. Єдине, що коли Єрмак мені зателефонував на початку війни, оце 7 ранку чи яке то було, він сказав, що ти нам потрібен в офісі, заїдь. І коли ми приїхали, якраз була нарада з інформаційної політики, ну, зокрема. Типу, що робимо? Президент каже, кажемо правду, не брешемо і все, інформуємо всіх так, всіми засобами, які ми можемо. І ми пішли інформувати. Там же все ситуативно приймалися рішення. От брифінг, журналісти прийшли, президент, звісно, перший вийшов. Потім вийшов Михайло Подоляк, тому що він відповідає за інформаційну повістку. А виникло питання, хто буде з військової точки зору воєнно-політичної точки зору буде пояснювати. А у нас там раз-два вчився таких людей, хто має воєнну освіту, військовий досвід і так далі. Ну, я вийшов і пішло якось пішло. А тобто потім, така була фактор, мабуть, що і наявність військової освіти, так? Да? Зійшлися багато факторів. Да. От, на трибуну тоді ніхто не хотів виходити. Ну так, да, бажаючих тоді, я думаю, що не дуже да, багато це було насправді. Відповідальність була величезна, ніхто не хотів цим займатися. І трибуну помазали медом, як я сказав, десь там в середині квітня, коли росіяни пішли з-під Києва. Точніше, ми їх виженули. А до цього то від трибуни чурались на всі. Щовечірні промови президента. Іноді це як промова, іноді це як таке селфі-відео на свій телефон. Це, як правило, його тексти, спічі, послання. Тобто, чи це кілька людей, які писали ключові тези протягом дня, того, що почали сказати? Як це було, коли ви там були? У нього є спічрайтери, да, і, звичайно, його виступи готують. Але він дуже багато вносив свого. А перші 50 днів, коли була така сама напружена ситуація, там навіть оператор міг підказати слова або сполучення. І то президент залюбки це сприймав. Він дуже демократичний в цих питаннях. Якщо спостерігати за такими, як мені здається, збоку, 2 ключових моменти було вибуху вашої впізнаваності і різкого збільшення аудиторії. Це 2014 рік. Події Майдану і потім окупація. Ну там було взагалі вибухово. У мене було 38 підписників, коли я написав стратегію теплого океану. Да, за 3 доби було 15 щось там. Да, тобто це дуже, теж дуже добре, да. Пам'ятаю цю концепцію теплого океану. Тобто з нею був перший вибух. Тоді ви стали широко відомими, ну не те, що по вузьких колах, але все ж таки у колах, які цікавляться ідеями. Скажімо так, тобто ви принесли ідею. І другий вибух аудиторії відбувся от зараз, після початку вже Великої війни, 22-й рік, лютий-березень. Ви як психолог чи соціальний психолог, як це для себе пояснюєте? Чому ці 2 вибухи особистої пізнаваності і аудиторії виникли саме під час 2 найкритичніших моментів української сучасної історії? Я не психолог. Я людина, яка цікавиться психологією. Принаймні цікавиться. Займаюся психологією багато, але у мене немає формальної психологічної освіти, тому я завжди кажу, що я не психолог. Підкреслю. Я кажу на себе, що я чоловіковід. Людина-знавець. Але колективна психологія так само, як індивідуальна, завжди була там зоною інтересів. Якщо ти 20 років в темі, навіть більше, то трохи починаєш розуміти. Пояснюється це дуже просто.
такі, як я, люди дратують суспільство в мирний час. Тому що я завжди вказую на... Тобто це безперервна, вся моя діяльність – це безперервна терапія. А терапія, вона ж на сладкій лжи не прокане. Не прокане. І мені, коли хочуть закинути, що я сладко брешу, ну це ж брехня. Якщо б я сладко брехав, я б не викликав таке роздратування. І я завжди, навіть коли я мовчу, відбувається терапевтичний процес. Це от просто вочевидь вже все зрозуміло. Я завжди вказую на ті міста, де суспільство спить, як мені здається. І це дуже дратує людей, дуже дратує. Тим більше, що у мене нема практично ніяких забобонів. Я спокійно кажу на тему, яка не, на тему, яка не подобається загалу, там, наприклад, да, десятка мільйонів людей. І, але такі люди дуже потрібні, коли починає все ламатися. Поки стабільність, це я дуже дратую. Ну, нібито в момент кризи да. Люди хочуть почути якесь пояснення. А коли криза, ні, тут же навіть не пояснення. Чи що вони хочуть? До пояснення. Вони хочуть побачити стрижень, джерело стабільності, джерело впевненості. І я виходив, коли на трибуну, я, моє завдання було дати, навіть не заспокоїти, моє завдання було дати такий незгибаємий, да, як українською буде незгибаємий. Незламний. Незламний, да. Незламний стрижень на перемогу, що взагалі не існує майбутнього, де ми не перемагаємо. Тобто намір. Я протискував намір, передавав людям намір. Просто Wi-Fi роздавав такого наміру. Да, що ми перемагаємо в будь-яких, що це найбільш страшні будуть перші три доби, але козацький драйв, там, да, можливість поквітатися за 400 років, да, наша безбашеність в гарному сенсі цього слова, всі мочимо, воюємо і так далі, і так далі. От таке. Я заводив людей на драку. Моє завдання було. Це було замовлення влади? Чи веселу драку? Ні, це було моє самостійне рішення. Там було не до цього. Це було безперервні наради і президенту було, що вирішувати голові офісу, а хто мені ще може дати розпорядження. Тому нас потребують під час кризи. На початок Майдану також була величезна криза, ідеологічна криза наміру. Ніхто не розумів, що робити з Януковичем, як робити і так далі. І так далі. Тому тоді я дав рішення. Тоді став знаменитий, його не послухали, але став знаменитий. І зараз я дав рішення, і цього рішення вже послухали. От. Тому це специфіка людини просто от мене. Да, просто треба чекати наступну кризову ситуацію. Ну і так вже аудиторія непогана. Фейсбук понад 800 тисяч підписників, Телеграм понад 400, в Ютубі там під 2 мільйони. То я не рахую часто. Ви не рахуєте, але люди збоку рахують. Ну, може, так. Да. Я дуже багато людей хвилюються з приводу Арестовича. Хвилюються і переймаються, так. Да, переймаються дуже сильно. Про погляди. Якщо так спостерігати, слухати, читати, між рядків помічати, здається, що ви маєте, ну якщо, звісно, так грубо говорити, те, що називається поглядами традиційними, які орієнтуються... Право-консервативними, да. Хоча ви себе так не позиціонуєте, але це очевидно, що от воно є так. Але... Тут же ж питання в чому. Я погляди маю правоконсервативне, а як людина-знавець, який допомагає людям, в тому числі психологічно, я дуже широко дивлюся на питання. Да, але ви широко дивитесь на питання, це правда. Але я в частині українськості хочу запитати. Да? Тобто, але разом з тим, тобто, як правило, люди таких поглядів, це люди одночасно, як правило, є яскраво вираженими українськими національними патріотами. Да. Вас звинувачують в космополітизмі дуже часто, що ви є... А це погано? Я не знаю, я хочу запитати. То моє запитання звучить так. Ви український патріот чи ви космополіт? Дивіться. Все ж таки передусім. А чому це має бути виключено? Ну, нібито так прийнято вважати, що я або патріот, або космополіт. А християнин має бути ким? Отаке питання. Чи має бути християнин, да, сказати, що, наприклад, угорський християнин мені не друг, а не товариш. Mm-hmm. Я свідомо не кажу російський. Ну, що важливіше, національна ідентичність, либо християнська ідентичність? Тут віра, звісно, так. Да. Ну, от, бачите, віра нам підказує всім бути космополітами, тому що не стіліна, не стіюдія. Угу. Розумієте, от і все. Я вірно залишаюся власним принципом. Ну, якщо я при зустрічі з Христом, я що буду казати? Мені були братями і сестрами лише люди, з якими у мене один паспорт. Да, паспорт одного політичного утворення. Це перед очима вічності, коли за часи Христа змінилися цих національних утворень мільярд і ще багато разів зміниться.
Тому не треба забувати всі звинувачення. Я завжди їх питаю. Ви коли дали присягу звинуватцям на вірність українському народу? І багато хто каже, а ви коли? Я кажу, я 1 серпня 94 року. Що це було? Ну, це була військова присяга. Військова. В Одеському інституті сухопутних військ. Да. І я завжди питаю, от я тоді зобов'язався захищати український народ. А мені багато хто звинуватців каже, а я навіть не народився тоді. І мені хочеться сказати, синок, так може прикинеш, як воно там, що к чому? Как би, да? Хто тут патріот України, а хто не патріот України? Розумієте, так? Да? То я... Тобто в вашому розумінні їхнє розуміння українського патріотизму дещо примітивне? Типу так... Ну, воно поверхнево. Недостатньо і примітивно, да. Тому що недостатньо чому? Тому що в сучасному світі людина не може мати одну самоідентифікацію. Це технічно неможливо. Ну, ідентифікація вона ніколи не могла мати. Ідентифікація може бути різні, але я маю на увазі національні різнорівні етнічні ідентифікації. Ну, національна етнічна – це одна з необхідних ідентифікацій. До речі, у нас немає загальнодержавної національної самоідентифікації, вона не вироблена, і це одна з головних наших проблем. Тобто треба все ж таки національна ідентичність – це важливо чи ні? Дуже важливо. Це критично важливо. І я перше завжди кажу, що ми потребуємо вироблення загальної національної самоідентифікації. Її нема. Це величезна загроза безпеки національної і взагалі там єдності. Mm-hmm. Тому, ну скільки приіснувало відчуття єдності? Ну, березень, да? Все. Далі почали знову сратися, скажімо так. Але має бути декілька. От я, наприклад, патріот власного під'їзду, да? Власного будинку. Потім я патріот району. Потім я патріот міста, області, регіону, загальноукраїнський. Потім загальноєвропейський, наприклад. Потім, скажімо так, ну як це правильно сказати, християнська цивілізація. Потім я патріот всієї землі. А коли ми зустрінемося з іншопланетянами, то коли, то яку самоідентифікацію ми маємо підолювати? Або колонії людства будуть на Марсі. Для всіх, хто буде на Марсі, ми будемо і негри, і китайці, і українці, і всі, і росіяни будемо просто людьми землі. Вони будуть марсіанами, а ми людьми землі. Така буде ще додаткова самоідентифікація. І це не маленька річ. Тому що всі фахівці знають, що обзорний ефект у космонавта зберігається назавжди. Саме тому його спочатку звали синдромом обзорним. Ну, це відчуття єдності, хрупкості всієї землі і відсутності кордонів, єдності всіх людей. Але синдроми проходять, а обзорний ефект не проходить. Його перейменували в ефект. Такий самий ефект буде, коли буде колонія на Марсі, на Луні. І ми будемо всі прискореним чином, той психозой буде мати в нашу ноосферу маленьке щупальце, і це щупальце буде перетворювати всю нашу ноосферу на загальну людську єдність. Це складний динамічний процес. Це вже така футуристична розмова. Ну, ми маємо в перспективі казати. Здається, вона занадто поки що теоретична. Така. Ну, як же ж теоретична, вчора мали бути випробування корабля марсіанського. Ну, зараз, якщо говорити все ж таки про людське існування в межах планети Земля, це буде дуже швидко, про такі явища, як нація, держава, кордони, території. Да. Нація, кордони, держава, територія, все це дуже важливо, інакше б я надавав присягу українському народу і не служив би йому віри і правди 25 років. Але мені здається, що ви дещо боляче сприймаєте те, що називається сьогодні український культурний, не те, що боляче, а критично сприймаєте, точніше, український культурний примус. Це, наприклад, дуже скептично. Там, умовно кажучи, ну, найпростіше, там, позбавлення пам'ятника Пушкіна, там, славнозвісних чи сумнозвісних. Чому? Ні, я спокійно по відношенню до пам'ятників Пушкіна. Єдине, щоб я волів би, щоб їх не розбивали, наприклад, а там в музеї російської культури або тоталітаризму якісь створювали. Не можна руйнувати пам'ятники, їх треба звозити кудись. Назовіть, як хочете, музей тоталітарної культури і так далі, але от такі речі я б не балувався з ними. А звідки оця фіксація, така червона внутрішня лінія, не може руйнувати пам'ятник? От чому вона така є міцною для вас? Ну, це відчуття. Тому що небезпека руйнування культури, навіть культури ворожої, яка вважається ворожою, це ж воно завжди приводить до того, що потім паляться книжки на площадях, а далі везде. Ну, да, від цього є такий трошки поганий запах. Поганий запах, да, це само собою, але тут... Навіщо закладати в нашу самоідентифікацію, закладати прояви шовінізму, нацизму і так далі. Але чи можна все ж таки наші нинішні історичні обставини вважати такими, які дають нам на це право? Я маю на увазі нетиповими. Тобто ми все ж таки ми перебуваємо в нетипових історичних обставинах. Я прихильник того, що не існує жодних історичних обставин. Існує тільки воля.
А ось і ті, хто наполегливо певну волю проводять, вони роблять це і за часи миру, і за часи війни. Ну, є ще суспільна думка, яка там сприяє або не сприяє. Але менше з тим, християни, як ніхто, знають, що таке проводити свою волю навіть за часів переслідування. Тому жорстокі переслідування. Тому треба індивідуальна відповідальність нікуди не подіти. Якщо ти хочеш зруйнувати пам'ятник, це факт твоєї біографії. А історичні часи це така штука. Але ж мова ж справа ж не в Пушкіні, насправді. Справа в тому, що дуже примітивний дискурс, примітивний і небезпечний. Я думаю, що це частина інституту самозбереження. Свого часу Латвія на початку 90-х років відмовилася давати паспорта громадян не латишам. І, можливо, це допомогло їм зберігтися, бо зараз би була під питанням існування цієї країни, те саме з Ізраїлем. Тобто є відверто дискримінаційні речі, які нація з інстинкту самозбереження дозволяє собі практикувати, нібито не дуже гуманно, але доцільно з точки зору збереження. Так, а що нам загрожує? Ну, зараз у нас серйоз. Є все ж таки екзистаційна загроза. Ну, тобто ми ж не можемо серйоз вважати, що не нація, але держави. Російська культура замістить тоді українську. Українську культуру росіяни з періодичністю то підіймали, то боролися, то ставку робили на культурно-національні кадри, але 400 років намагаються знищити. Вона не була знищена навіть за сталінських часів. Зараз то що? Хто всерйоз боїться, що Росія або російські розчинить тут українське? Ну, це ж не серйозна розмова просто. Питання в тому, що це відповідь Черчилля на питання, чому в Британії немає антисемітизму. Тому що він каже, ми не вважаємо себе глупіше, ніж євреї. От так само у мене. Я завжди, коли з апологетами оцих дискримінаційних проявів заочно, тому що очно якось не доводилося, заочно дискутую, я завжди кажу, от дивіться, я радянський школьник за світ, гості з будущого, тайна третьої планети, всі діла. Я хочу в той світ. Але я ж обрав присягу українському народу, я обрав українське громадянство, маючи нечисленну кількість можливостей, наприклад, жити в Сполучених Штатах зараз і так далі, або в інших вищих країнах. Я воював за Україну і воюю зараз на інформаційному фронту, але повірте, це війна, і вона, ця війна небезпечна, вона загрожує певним речам і внутрі, і знаружи, і ДНД, і так далі. І до того ж, самостійно вивчив українську мову, там літературу відповідну і так далі. Взагалі та щось від нашої музики там і багато чого іншого. Я завжди кажу, що бюджетна культура має бути більше, ніж військова і науку. Просто я не хочу примітизувати дискурс, тому що це небезпечно зараз, а буде небезпечно в майбутньому, але я можу сказати, і я не кращий доказ, що українське є краще за російське. Тому що якщо б вважав інакше, я б жив би в Росії, в Москві. До речі, до чого у мене також дуже багато було завжди можливості, розумієте, да? І навіть кар'єру я б зробив краще, підозрюю, в Москві. Вони обожнюють. Не знаю, тут теж не вони обожнюють таких, як я. Але менше з тим, я обрав український, живу в Україні. Що от ці всі добрі люди хочуть мене закинути? Ну, якщо б я не любив Україну, це ж зрозумілий факт. Я був би в Москві або в Вашингтоні. Розумієте, да? Це ж дуже просто. Людина при моєму теперішньому впливі може обирати будь-яке місце проживання в світі. Розумієте? Да? Тому або в Абу-Дабі, да, сидів би десь. Чим вам Україна подобається, чому ви тут залишаєтесь, живете, працюєте? Тому що Україна класна. Україна – це земля свободи. Наша політична ідея – це ідея свободи, а я – це повністю співпадання з моїм розумінням світу. Свобода і творчість. І здатність їх захистити. Так от як наочно доказ, що українське краще, ніж російське? Розумієте? Да? І мені… Ну, просто я бачу, як примітивно вони ведуть дискурс зараз, і я уявляю, що буде, якщо дати їм волю вести його далі. Тому я завжди буду бити їх по ручкам і по язичкам, щоб не дати спримітизувати Україну. Якою я давав присягу служити? У вашому випадку просто ви здатні внутрішньо рішенням власної волі розділити оцю любов до деяких там фільмів піонерської молодості, так званих радянських, і свідомим рішенням. Це були не радянські фільми, вони антирадянські. Вся російська, вірніше, совєтська фантастика, так звана, вона цілком антирадянський проєкт. Це найбільш жорстока і послідовна критика радянського строю во всьому.
Стругацькі, і вони вигрібали відповідно. Mm-hmm. Кір Булычов творив в стіл, тому що він не боявся під псевдонимом. Стругацьких було репресували через раз просто за кожного, mm-hmm. за кожного і так далі, і так далі. І багато хто вигрібав за це. А Єфремов був час Бекаєву, славно звісно, був заборонений негайно після того, як він вийшов, мав величезний успіх. Але ЦК КПСС прочитала, що це найгірша критика радянського строю. Страшна. Розумієте, це людина, яка відмовилася на прохання свого куратора ЦК КПСС вставити в туманність Андромеди космонавтів, які проходять мимо пам'ятника Енгельса. Так що і яка переслідувалася КДБ, будучи вченим з світовим ім'ям. До речі, ця лінія, ця ж лінія не лише радянська, вона більш того, вона не радянська за походженням. Вона це Тейяр де Шарден, ізуїт, католік mm-hmm. і французький граф. Він же ж автор «Ноосферного проєкту». Я прихильник не радянського проєкту. Ні, Боже збав. Я прихильник, що таке Радянський Союз, я знаю краще за інших. Я прихильник, це сіра, убога і репресивна штука. Я прихильник «Ноосферного проєкту». Просто він мав відповідну гілку в радянській фантастиці. В фільмах для дітей, скажімо так, взагалі ступеню, яким займалися дітьми. І те, що був вияв, ми ж християні, вони ж за правду. Я маю казати, що було. Ми маємо описувати реальність так, як вона є. Тобто в Радянському Союзі все було погано, окрім ноосферної ветки. Про це писав Вернадський. Mm-hmm. До речі, наш співвітчизник і той, хто створив Українську академію наук. Він в своєму останньому листі 44-го року, він вже вмирав і знав, що пише останній ліст, сказав, що, на жаль, перемогла в Радянському Союзі була спочатку чотири різних проєкти. Ленінський комунізм, це розуміло, Троцька світова революція, сталінський державний держмонополізм і ноосферний проєкт, мій, Вернадського, це проєкт. Вернадський – Тейяр де Шарден. І він сказав, на жаль, проєкт приграв. Але він не програв. Він пішов в космонавтику, він пішов в романтику молодших научних сотрудників, які мріяли про майбутнє. І зараз мріє Маск. Чому радянські МНС, для яких Стругацькі писали, були нормальними людьми, поганими людьми, а Маск гарний. Маск хороший. Да. Це ж те саме взагалі. Естетика та ж, логіка та ж, бажання, мрії так само і так далі. Сьогодні цим займається Маск. Тоді цим займався французький єзуїт і антрополог, крупніший вчений. І я про це кажу. Я романтик лише цього. Коли я в бесіді з Биковим, він спитав мене, що радянська ідея була найкраща, а я сказав, да, найкраща. Ми ж мали на увазі не ідею Радянського Союзу, просто неоковірно висловилися, а ідею самого цього, ноосферну. Він же про неї каже. Ми з ним багато спілкувалися до, тобто це був такий міжсобочий mm-hmm. людей, які інші один одного розуміють. А що таке Радянський Союз, я дуже добре знаю. Я з Німеччини приїхав у 87-му році, я рік не виходив на вулицю. Там настільки я був нажаханий тим, що я побачив. Це я був в шоці, мені було 12 років. Я рік приходив до себе взагалі. Якщо говорити, трошки говорили про, зачепили тему, якою Україну бачить в світі. Мені здається, тут є певні проблеми з браком яскраво вираженої української ідентичності для зовнішнього сприйняття. Це чи аграрна країна, чи це країна промислового виробництва минулого принаймні, чи це зараз країна воїнів, бо українська армія сьогодні одна з найпотужніших в світі. Вважається, як ви бачите Україну майбутнього? Вважається, що країна воїнів. Коли спілкуєшся з іноземцями, вони кажуть, що країна воїнів. Але ми самі ж собі зліші вороги. Ми негайно розмиваємо імідж. Угу. Чому одна із проблем цього вузькопатріотичного в лапках? Тому що всі ми патріоти без лапок. Вузькопатріотичного дискурсу, або лівонаціоналістичного, як я кажу. Вона полягає, тому що я дуже сильно відрізняю правих націоналістів від лівих націоналістів. І я скажу так, що ми зробили неймовірно. Ми в березні минулого року покінчили з архетипом жертви з великої букви «Ж». І стали героями. От, жертва, до речі, плекався. Саме тому я проти цього завжди заперечував. І вони, і тому що я просто людина, яка займається психологією, знаю і бачу, до яких наслідків він спричиняє. Ми вийшли з цього, і що ви думаєте? От вже в травні заплакали оці ліві націоналісти, заплакали про те, що ми знову ж таки жертви, пережертви і так далі, і так далі. Тобто вони прийняли займатися любимою справою, розмивати наш імідж як нації воїнів і зробити знову з нас жертв. А жертва ніколи
ніколи не буде мати успіху, ніколи не збудує загальнонаціональну ідентичність, ніколи не встановить відносини в світі, внутрі себе і завжди програє. Це взагалі доля жертви – програвати сценарій. І вони нас тягнуть в це. А я коли кажу, що ми маємо випрямитися… Вони – ліві націоналісти, як ви сказали. Так, ліві націоналісти. І показати всьому світу, хто ми такі, да, що ми нащадки Святослава Великого, то Хороброва, то вони завжди кажуть, Арестович, от він вважає українську культуру маленькою. Я кажу, ідіоти, ну, ми маємо грати на шахматній дошці все, розміром всей світ і навіть більше, на інші планети. А ви кажете, що, да, що, ну, про, ну, що, ну, про що казати? Трохи про історію 80-х-90-х. Захід не хотів розвалу Радянського Союзу, на відміну від поширеної думки про це. Зараз модно говорити, що Захід там все зробив для розпаду Радянського Союзу. Це люди такі говорять, які ну, не, або там не жили, або не читали документи. Так що, ми ж бачили, як Буш і Тетчер умовляли нас всі з трибуни Верховної Ради. Радянський Союз, трибуни Верховної Ради України в тому числі. Але трапилось те, що трапилось. Тобто історією керує... Тут може бути кілька висновків. Один з висновків – історія керує не Захід. Да, як багато хто вважає, десь трошки вище. Так вони зараз хочуть, не хочуть розвалу Росії. Да, от власне, з цим моє запитання. Але тоді вони не хотіли розвалу Радянського Союзу. Це трапилось, але все рівно Захід поставив на Росію як на гаранта стабільності в цьому регіоні. Вже немає СРСР, нехай хоч буде Росія. До речі, і під це, і в Україну забрали зброю, і всю, і ядерну, і неядерну, і літаки, і ракети все позабирали. Зараз те ж саме. Я просто... Захід виростив з Росії монстра, який сьогодні вчинив найбільшу війну в Європі після Другої світової. І головою в Раді безпеці ООН. Так, це руками Заходу фактично відбулося, хоча зараз це, типу, недоречно нібито про це згадувати, але, можливо, навпаки, і доречно про це згадувати, особливо, коли ми сьогодні потребуємо Руслан, доречність ми самі визначаємо. Я завжди про це казав, що я завжди кажу прямо з цих самих западних трибун, які західних, на які мені доволі часто запрошують, щомісяця фактично. Там закриті форуми, відкриті форуми з безпеки, різні всякі. Я завжди кажу, розумієте ви вашу відповідальність за зрощення Росії, як факта і Путіна, як фігури. Це ж ваша відповідальність. Наранчо, на день народження до Буша, не може потрапити ні кожен західний президент західний, ні кожної країни світу. Не може потрапити, Путін може, розумієте. Да? Або авансом, коли G7 ви приймали, Китай не прийняли. Китай вже крив Росію, як бикавцу, да? А Путіна прийняли. А Росію прийняли, зробили G8. Да, хто зрощував, хто не прийняв нас в НАТО в 10-му, хто дозволив майже розтерзати Грузію в 8-му і так далі. Так далі. Хто з Молдовою це робить, хто дозволив відбутися тому, що відбулося в Казахстані. І прочее, прочее, прочее. Це ж ви розростали. Він вимовив найбільш антизахідну промову за 100 останніх років. І в 2007-му ви після цього цілувалися в дьосна і підсаджували за західну економіку на його енергоносії. Так, да, це парадокс. Да. Але от мене дивує, Захід був проти розвалу Радянського Союзу, потім зростив сучасну Росію з цим імперським духом, наситив її грішми, ресурсами, зброєю, в тому числі українською зброєю. Зробив себе залежними від них. Себе залежність поставив. До речі, хочу нагадати, в 2010 році останній збагачений уран віддавався в Росію на вимогу президента Обами. Конкретно Обама вимагав, щоб ми віддали збагачений уран куди? В Росію. Це ж було позавчора, умовно кажучи, 10-й рік. Чому зараз Захід, схоже на те, готовий повторити цю помилку? Вони зараз панічно бояться, якесь так слово я намагаюся підібрати делікатно, от такі децентралізації, скажімо так, Росії. От чому вони цього так бояться? Тому що ми погано граємо. Ми з головою залізли в цю архетип жертви, хочемо там залишатися, і наша ж національна ідея там – відстаньте від нас. Тобто ми ведемо як їда себе, як їжа. І вони бачать, що ну а кому віддавати, якщо Росія не буде адмініструвати пострадянський простір, то хто? Нема кому. В нас поки не вірять? В нас не вірять, тому що ми не граємо і не декларуємо це. Якщо б ми задекларували те, що я пропоную, наприклад, в своєму п'ятому проєкті або проєкті «Росія-Україна», сказати, що ми нащадки Київської Русі або все на росіяни. Треба повернути первородство. Так, да, первородство. Треба сказати, і ми будемо адмініструвати тут від Білого моря Балтійського до Каспійського Чорного. Це ми, наше. Що там в Сибіру ми не знаємо, але от до Уральського хребта це наше. Ми керуємо всім. Бачите, наша скромність заважає нам так заявити. І поки цього нема, вони просто ходять
ходять, ходять, роблять величезне коле, бачу, що це фашисти, які, ну, які відрізають голови полоненим, але менше і розстрілюють Бучу. Але ну що, нема кому, кастінга нема, ну тоді вернемо владу фашистам. Mm-hmm. Знову, які знову будуть відрізати, намагаються відрізати, повторити Бучу 27-28-му. Судячи з планів будівництва російської армії. Да? Складається враження, що дійсно Росія, західочні, нібито потребує такої сильної ракети. Ну, якщо казати, якщо Україна запропонує, да, знову вони, звісно, підуть до Росії. Вони зробили ставку на нас, би зробили. Але да, ми ж не пропонуємо, не хочемо. І це мене найбільше дратує в нас і в Заході. Тому що ну, ми просто заново повторюємо той самий цикл. Ми просто напрошуємося на другу, да, здається, російсько-українську, цикл плануємо пройти. На третю російсько-українську, так, на четверту російсько-українську. Арабам знадобилося 5 війн, поки вони зрозуміли, що з євреями так просто не впоратися. 5. Ми хочемо 5 повторити. Нам не вистачило однієї. Угу. Але я дивлю, плани ж анонсовані. Збільшення російської армії до 1,5 мільйона людей. 16 нових, да, вони не приховують. 16 новітних дивізій формуються, да, до 27-го року. Чому? Тому що Путін 24-му обирається, як вони рахують, і на четвертий рік його нового терміну правління десь буде друга російсько-українська. Вони її планують. А ми, єдине, що, да, може їх стримати, це недоцільність цієї війни. Недоцільність. Ми маємо бути настільки сильними, да, щоб вони зрозуміли, що це просто не варіант. Продовжували боротися економічно, політично, дипломатично, але російським шляхом. Але я підозрюю, що ми ці роки проведемо в Сарчах і в крадівництві, як завжди. І будемо зустрічати другу, ще менш підготовленими, ніж першу. Я це просто... залежить від суспільного запиту чи військово-політичного керівництва? Це залежить від рівня розуміння всім суспільством. Політичне керівництво, до речі, це чудово розуміє. Mm-hmm. Саме тому стільки уваги приділяється вступу в ЄС та НАТО, як головним гарантом і безпеки, і створенню, скажімо так, інших гарантій безпеки різних. Президент, глава офісу опікується цим безпосередньо і постійно. Суспільство не готове. Я бачу по суспільству, нема запиту на це все. Коли кажеш, що буде друга війна, або є загроза війни, і кращий спосіб її позбутися, це бути підготовленим. Всі кажуть, ну що таке? Не може бути. Всі мислено вже ділять місця в парламенті, американські гроші на відновлення, да, і Росію, яка має чомусь там розвалитися на шматочки, як їм здається. А те, що наш улюблений Захід, наш головний спонсор і наша головна підтримка, перший противник розвалу Росії, да? Ніяк не укладається в наші голови. Оце я і кажу, я не дам будувати тут маленьку культуру. Це мої політичні противники одразу сказали, попиталися прив'язати, спробували прив'язати, тому що я казав, що це українська культура, але ж не так. Я сам обрав українську культуру, я б ніколи в житті не обрав би маленьку культуру. Це культура маленьких відповідей на великі виклики в історії. От що означає маленька культура. Вона може бути ефіопською, англійською, будь-якою. Неважливо. І питання в тому, що у нас величезні біблійні виклики перед нами стоять, а ми раз за разом даємо маленькі відповіді. І це весь дискурс, оцей всі лівонаціоналістичний вузько, він і є головною причиною того, що розумні люди звідси їдуть або не повертаються. Я ще подивлюся, як ми будемо повертати українців з Європи після цього. Якщо 38% тих, що в Польщі, сказали, що ми не повернемося вже. А по-друге, якщо це все продовжиться, куди решта розумних людей подінуться? І як вони будуть готуватися до другої російсько-української? Це мене дуже цікавить. І, на жаль, моє передбачення дуже... дуже-дуже, скажімо так, песимістично в цьому сенсі. Єдине, що Господь може управити, Росія розвалиться, звісно. Але це точно буде не нашими руками. Так, да, це правда. Іноді от в історії трапляються такі випадки абсолютно збою системи, як їх можна назвати. Да, незаплановані, які все ж таки не люди керують цим, да, процесом. Все ж таки, за два місяці до розпаду остаточного Радянського Союзу. Ніхто не міг цього прогнозувати. Ні. Вийшла звіт Сполучених Штатів, всіх розвідувальних аналітичних служб, де вони офіційні експерти-салітологи сказали, що Радянський Союз простоїть щонайменше до 20-х років 20-го року, в Афганістані буде щонайменше до 2000-го року війна продовжуватися. Ну, взагалі там, да, що все добре, і за два місяці він розвалився остаточно. Це завжди так буває. Будемо сподіватися, що і цього разу це буде, але ми не можемо робити чудо технології. Ми маємо технологічно діяти одним чином і сподіватися на розвал Росії. Але менше з тим, нема жодних гарантій, що вона розвалиться. Чому? Росія виконує для Заходу 4 надважливих функції. Перше, якщо залазять в колективне підсвідомо, історичне і навіть там вже майже сакральне, то Росія – це тінь Заходу. Тінь в юнгіанському сенсі, з великої букви «Т». Тобто це як портрет Даріана Грея. Захід всі свої негаразди скидає на Росію. Mm-hmm. Вона абсорбує і уособлює собою всі чорні архетипи Заходу. Разом. Тобто це для Заходу позбутися Росії, це як позбутися підсвідомості. Це неможливо технічно.
просто. Вони не являють свого життя. Да, вони дуже тісно з ними зв'язані, особливо через Німеччину і так далі. Дуже тісно. Це як людська свідомість і підсвідомість. Це неможливо розділити. Я зараз скажу страшну річ. Росія не просто Захід, а органічна частина Заходу. Це всім її візантінізмом, азіатчина і так далі, але Росія – це частина Заходу. І Захід саме так я розумію. Друге – це російські ресурси, всі. За часів Єлизавети І – це там пінька і ліс, яка дозволила розгромити непобідиму армаду. Русько-англійська кампанія, да, або московська кампанія, перша, потім з'явилася Остинська, правильно, в світі. І потім там було багато чого, там 3-го, 5-го, 6-го, да, але зараз це там енергоносії або інші ресурси. Да. Ми ж розуміємо, що час санкцій пройде колись, дуже багато хто цього бажає. І так чи інакше, борзими щенками, з Росії щось будуть брати. Mm-hmm. Занадто вона велика. Третє. Росія – це стримувач Азії. Вони завжди так розумілися. І зараз в Пентагоні дуже багато генералів, які хотіли б мати Росію в якості противісу проти Китаю досі. Mm-hmm. Ну і четверта, найбільш прикра для наших узколобих лівонаціоналістів, вона полягає в тому, що Росія – це головний ресурс Заходу, чергової модернізації Заходу. У Заходу були три хвилі модернізації. Перша – за часів Івана Грозного, Єлизавета, підняття Англії. Друга – за часів Петра І. Це сума європейських воєн, які вивели там, да, європейську політику, народили Наполеона, народили систему революції, Велику Французьку революцію і так далі. Четверте – це Сталін і післявоєнне відновлення Заходу, після Другої світової. Зараз Путін в черговий раз приносить Росію в жертву модернізації Заходу. А хто ж буде позбавлятися добровільно такого ресурсу? Енергетичний ресурс? Ні, це цивілізаційний ресурс. Тобто Росія кидає себе в топку для того, щоб прокинути Захід, знову повернутися Захід до себе, знову дати подивитися на портрет Доріана Грея, ужаснутися і почати нову хвилю, отримати поштовх на нову хвилю модернізації. Да, це говорите, дуже інтимний стосунок. Це таке раціональне бачення ситуації, дійсно, але те, що може трапитися те, що трапилося з Радянським Союзом. Та будемо сподіватися. Є якісь фактори такі. Але я кажу те, що коїться між Росією і Заходом останні 500 років, це дуже-дуже тісні стосунки. Да, дуже тісні. Тому сподіватися, що Захід буде розвалювати Росію, Господи Боже. Це не треба буде на українським лівим націоналістам. Так, це ж відчувається, що навіть і під час забезпечення України зброєю це робиться так, щоб чогось там не трапилося. Дивіться, всі основополагаючі документи Заходу, до межі, не більше. Доктрини, вони кажуть наступне, що без завоювання превосходства в повітрі неможливо виграти військову кампанію. А де повітряний компонент? Ну так, да. І власне ці компоненти не надаються. Так, ми кажемо, от у вас доктринальні документи кажуть, без повітря не можна, без повітряної сили. А ви нам не даєте повітря, ви не хочете, щоб ми вас виграли. Тобто ви це робите свідомо, хочеться запитати? Ви не хочете, щоб ми виграли, чи як це розуміти? Просто скажіть там, щоб ми знали відповідь. Так, я завжди питаю. А щодо України, НАТО і ЄС, хто всерйоз з серйозних експертів на Заході в це вірить? Жоден. Да. Декларації повно. Столтенберг постійно каже, що, да, звісно, аля Улюга, ні гусей. Але проблема в тому, що остання стаття Хаса, а Хас – це величина дуже потужна в Сполучених Штатах. Він каже, ну яка там НАТО є, забудьте. Mm-hmm. Ніхто всерйоз не розглядає. От і питання. Значить, я трохи розуміюся на Близькому Сході, зокрема на історії Ізраїля, там займався, довелося в житті. Єдине, що от ізраїльтяни завжди кажуть серйозно, єдиний урок, який вам треба засвоїти, це те, що розраховувати можна лише тільки на себе. Тільки на себе, не да. буде нікого, нікого. На себе, на Господа Бога. За да, питання, Бог, Господь, рецепт Ізраїлю, Господь Бог і ми самі. А ми не хочемо. У нас є марна віра в Захід. А ми продовжуємо. Да, у нас є цілком повне нерозуміння і мелка регіональні, я би назвав, срачі між собою. І корупція. Це рецепт, який вб'є нас, які б ми хоробрими, да, і звитяженими, і поєднаними не були за часів загальної небезпеки. Про корупцію та інші проблеми. Зараз на фронті лється кров, в прямому сенсі цього слова. Гинуть на надзвичайно важких боях українські воїни біля Бахмута, Мар'їнки, Донецьк, Луганськ, всюди, по всій лінії фронту. По всій лінії фронту. Просто жахливі речі відбуваються. Те, що зараз в іншій частині України більш-менш всі відчуваються безпокійно, плюс обстрілів значно менше сталося. Так це ж заслуга солдат, які проливають кров там. А там просто лється ріками кров. Водночас
легалізація канабіса у Верховній Раді намагається зробити, легалізація одностатевих так званих цивільних партнерств, корупції, крадіжки, те, що ви говорите. Чому так трапляється? Тобто на тлі рік української крові тут політики вважають за можливе так себе поводити. Це ціна за залежність. Абсолютно моральні речі. Ціна за залежність від Заходу. Син Трампа, зять Трампа чи син, хто там завчора назвав, що новий лівий проєкт Заходу. Ми знаємо, що праві консерватори, і зокрема республіканці, ненавидять лівих набагато більше, ніж Путіна. І вони дійсно, у них є стало загальним місцем, що Україна, сучасна Україна, це лівацький проєкт, тобто бойовий молот ліваків в світі. Оце дуже цікава теза. Тобто, і ми такими законодавчими ініціативами даємо їм аргументи це говорити. Коли я з ними спілкуюся, а я з ними спілкуюся по релігійній лінії і так далі, вони завжди кажуть, ребята, я кажу, да ні, мені ти, ну подивіться, 78% людей вважають себе релігійними, ходять в церкву, там кількість релігійних організацій зашкалює і так далі. Ну, не лише християнами, мусульмани, індії і так далі. Вони кажуть, що, ребята, давайте подивимося, як голосує ваш парламент і за що він голосує. І потім дуже важко доводити істину. Кажуть, да ви ж бойовий молот ліваків, яка вам зброя, яка вам допомога? Щоб ми своїми руками зращували чергові знаряддя для наших ліваків, яких ми ненавидимо і проти яких ми боремося. Сполучені Штати живуть в стані ідеологічної громадянської війни. Да. Да. Тому, особливо після Обами це почалося дуже сильно. І вони говорять, БЛМщиків чергову зращувати, да ні в жисть. От ось вам питання. А значить, мільйон солдатів щодня ризикує головою. У нас діти гинуть, цивільні гинуть щодня. А політики деякі дозволяють собі в Верховній Раді голосувати так, що підважують питання надання нам широкої допомоги, посиленої допомоги, або взагалі іміджу України в світі, при тому, що характер держави і народу зовсім інший, культури, ми консервативні. В цьому ще парадокс полягає. Тобто подібні законодавчі ініціативи, там канабіс, одностатеві, ну і плюс корупція відверта, всі ці речі. Це в західній політологічній думці це абсолютно ліві, ультраліві, комуноліві ідеї, концепції. І відповідно західні, в тому числі американські консерватори, починають думати, що в Україні з Україною там Кубу, умовно кажучи. Так вони прямо так і кажуть. Будують, і відповідно ми це не будемо підтримувати. Це при тому, що на фронті гинуть, як правило, люди традиційних поглядів, консерватори, які воюють за свої сім'ї, за свої родини, за християнські традиційні цінності. Тобто парадокс полягає у тому, що сьогодні… Ну так найбільш ударна сила наша, затята і завзята. Це ж право націоналістів. Так, найбільш мотивовані. Тобто люди, які вважалися маргіналами ще 10 років тому, яких там сиділи за ґратами по півтора роки за свої політичні погляди, вони сьогодні є… Як не подивишся найбільш боєздатні підрозділи, це вони право націоналістів. Це право націоналістів. І вони реально гинуть. Тобто вони реально їх… У нас, тобто в тому числі з людей з нашого середовища, люди, які брали участь на акціях протесту проти гей-парадів, вони вже загинули за Україну. Це про тому, щоб зараз різні там ліві активісти вимагали в жодному разі не називати їхніми іменами вулиці, бо це буде дискримінувати ліву сучасну так звану ідею. І як повернути мораль в політику? Це можливо чи ні? Можливо, якщо поставити за їх завдання. А насамперед, це суспільний запит, знову ж таки? Чи це лідерство політичне має бути? Це лідерство окремих політиків має бути. Суспільство дуже інертне. Воно піде туди, куди його поведуть. Народ сірно-мудро, звісно, у нього є запобіжники. Тобто вони не дадуть, наприклад, жодному політику розвернути в бік Росії, як Януковича зупинили. Але що чекати ідей і втілення ідей від суспільства не доводиться. Максимум спрацюють запобіжники. Має бути відповідне лідерство. Лідерство має бути уособлене в групу осіб, які підіймають знам'я, які кажуть, які палять глаголом, значить, там факел тримають і так далі, і так далі. І про це можна і нужно говорити, але головне завдання – стати самостійними від Заходу. Чому Польща дозволяє собі проводити консервативну політику, будучи членом дуже лівого ЄС і дуже специфічного НАТО в цьому сенсі? Тому що вони самостійні. 800 мільярдів доларів ВВП. Ані армію вони створюють найбільш суховою. Реальний суверенітет. Вибудовування реального суверенітету. Да. І поки у нас не буде реального суверенітету, ми можемо декларувати що завгодно, але нам будуть спонсори, які дають нам черговий пакет транш допомоги. Говорять, ребята, треба проголосувати Стамбульську декларацію, бо не піде. Інакше, а коли у нас буде грошей, що ми самі будемо давати спонсорам, ми скажемо, ні, якось Стамбульська декларація не буде.
Фінанси, гроші, економічний розвиток мають велике значення. Самостійність. Ми ж все время кричимо про самостійність. А де самостійність реально? Що ми зробили для самостійності за 31 рік? Справжнього зробили. Розбазарили найбільше військове угруповання в Європі за чисельністю. Ну, якщо вже про мораль у політиці, вам політика цікава особисто в ній брати участь? Ну, я... Ви себе бачите? Один раз уже у Гордона пошутив. Да. Зараз, це да, про участь в президентських виборах, да? Досі вигрібаю повною ложкою, тому справа не в тому, що там боюсь чи що. Я просто не вважаю можливим розмовляти про політичне майбутнє під час війни. Офісу президента і президенту не сподобався цей жарт? Не сподобалось, звісно. Да. І після війни ми будемо, після війни можна повертатися до цієї теми. Я завжди послідовно кажу, послідовно, всюди. І ще раз кажу тут, що вся під час війни вся підтримка має бути зосереджена на президенті, як Верховному Головнокомандуючу, навіть поза фамілією, просто на президенті. І відповідно на офісі, і на уряді, і на Головнокомандуючі Збройними силами, на всіх, що називається воєнно-політичне керівництво України. Повірте, я про них знаю, про всіх, я не маю на увазі президента, офіс і так далі, про всіх. Так багато, що ніхто не знає, ніхто. І навіть це не таємниця, або там якісь там схеми, чи щось, що там викривають журналісти-розслідувачі. Я просто маю на увазі чисто людську оцінку. Я ж бачив, хто вони, як вони приймали і приймають рішення і так далі. Я можу більше, ніж Бутусов, Бігус і всі остальні, разом розповісти, хто вони, що вони і куди далі. Але ми маємо зосередити всі зусилля на їх підтримки зараз. Це питання, яке не обговорюється. А питання власного політичного майбутнього, тим більше з президентськими амбіціями, чи жартома, чи якось там, воно підриває навіть ці розмови публічно, підриває оцю це необхідність повного зосередження на їх підтримки. Тому що їм зараз історія вклала кермо в руки, вони керують, і вони мають бути підтримані. Тому жодних розговорів про мою політичну кар'єру я зараз не веду. Станом на зараз. Закінчиться війна, поговоримо. Зараз ні в коєму сенсі. Ще раз повторюю. Підтримка президента. Підтримка президента. Все має бути зосереджено на Верховному Головнокомандувачі, якому Господь вручив фактично народ, керівництво України в цей час. У нього власних помилок дуже-дуже багато. Після війни можемо про них поговорити, не зараз. Водночас суспільство буде розчароване, якщо верховне політичне керівництво країни, виборюючи перемогу на плечах патріотів, націоналістів, правоконсервативного середовища, буде впроваджувати ліві етичні ідеї. Удар буде дуже сильний. Якщо... Це буде нечесно, це буде аморально, це буде просто принизливо для всього суспільства. Справа в тому, що це навіть не як дія буде не сприйнята, а як світогляд не буде сприйнята. Так. Тобто це буде світоглядний конфлікт, найбільш сильний, який тільки з всіх, що існують, і відштовхнеться дуже різко від тих, хто прийняв це рішення. Суспільство дуже сильно. Не можна в консервативній країні грати в такі речі. Тим більше малою купкою осіб, які проводять ці всі законодавчі акти, просовують, користуючись тим, що зараз не можна проводити акції протесту там, і так далі. Вони реально не відражають суспільний, на це немає суспільного запиту. Вони не відражають навіть позицію парламенту. Навіть позицію парламенту. Тому що в парламенті вистачає людей, які, м'яко кажучи, не сприймаються все. На завершення про деякі особисті речі, для чого ви проводите семінари? Це окрім того, як для доходу, для заробітку, що ще мотивує? Про заробіток не думаю, хоча заробіток, ви багато проводите, заробіток є, непоганий, да, але менше з тим питання ж не в тому, не заробіток. Це самореалізація, покликання, місія? Дуже багато вважаю, що я почав семінари проводити, коли я став знаменитим і став експлуатувати нібито свою знаменитість. Я перший семінар провів в лютому 2000 року. Про Льошу Арестовича ніхто тоді не знав, геть взагалі ніхто не знав. І до нього прийшло аж 4 людини. Я з лютого 2000-го провожу навчальні семінари на різні теми. Це, скажімо так, основний вид моєї діяльності. У мене навчаються люди понад 50 країн світу, і там є дуже різні люди. В тому числі діючі політики різних країн, навіть не України. Просто вони інкогніто там і так далі. Дуже і люди, якщо б знали, хто займається, вони б дуже здивувалися. Це не реклама, я просто показую, що це неабияка річ. Тобто вона має відклик у дуже багатьох людей, різна за станом. І студенти учаться, і військові закопів. У мене військові закопів навчаються. Тобто вони на відео сидять в окопі, там бліндажі, де навчаються. Це для мене мій вклад в людство, в людей. Тому що для мене людина, ну Бог і людина — це дві речі, які мене цікавлять. І
Ну, я завжди хочу їх зустріти. Тому, якщо казати в релігійних термінах, моє завдання, щоб людина відчула Бога в собі. Персонально, дух відчула. А далі вона впорається сама. І моє завдання, щоб людина стала самостійною і вірно зорієнтувалася в світі. Я завжди кажу про Бога на заняттях. Атеїсти сприймають їх як метафору психологічну, а віруючі сприймають так, як треба. Але менше з тим, да, це такий стик філософії, психології і практичних навиків комунікації і мислення. От така школа в мене. Здається, нещодавно в якомусь київському університеті вас запросили, потім скасували запрошення на виступ. Як ви це сприйняли? Я гуляв з малим, до мене підійшов студент, каже, я з зради КНЕУ студентського, хочемо запросити вас на лекцію. Треба сказати, що потім в СМІ подалі, нібито я хотів провести лекцію, а мене там отворот-поворот вручили тикву, гарбуза. Я одразу скажу, я не хочу проводити жодних лекцій. Єдине, що я хочу, посидіти тихонечко півгодинки, просто помовчати. Тому що я живу як білка в колісі. У мене безперервний просто калейдоскоп подій, зустрічі і так далі. Тому я не шукаю нових зустрічей. Просто я дуже сентиментальний до студентів, до молоді. Mm-hmm. І я завжди згоджуюсь, коли студенти просять. Він каже, добре, ми вступили в переписку там, і він навіть там, що от, плакат мені показав, що тоді, я говорю, яка мета? Ви точно впевнений, що мене захочуть побачити, зважаючи на те, які кампанії проти мене проводяться? Він каже, да, я впевнений і так далі. І потім каже, ні, скасували. Ми вже навіть плакат він мені показав, там голосів. Ну, скасували, так скасували, добре. А потім якісь комсомольці з студради почали там ще широку кампанію. Я не знаю, хто інспірував її, що от ми там того негодяя, який розколює суспільство, тобто в такої пафосної комсомольської заяви. Ну, я їх обозвав комсомольцями. Але там було одночасно наїзд на Смірнова, Сашу, за українську мову. І я поєднав в пості, я назвав Шакаліча експреса, чмошниками тих, хто переслідував Сашу. А потім прописав власну історію, що мені відмовили комсомольці, кажу, з студради. На що наші ЗМІ, як завжди, поєднали чмошників і комсомольців і подали інформацію так, нібито я всіх студентів обозвав чмошниками. Але навіть на рівні логіки, як можна обозвати там 1500 осіб або 5. Вони ж всі різні люди. І де я впевнений, що там є люди, які там дуже хотіли би поспілкуватися з Арестовичем і так далі, і так далі. Менше з тим, як завжди, люди, які багато грошей вкладають на те, щоб Арестович був поганий, вони це поєднали, об'єднали, і це стало черговим хайпом, що Арестович нібито всіх студентів обзивав. Я ніколи не обзиваю, ні об'єдну людей, я принциповий послідовний прибічник індивідуальної відповідальності. Тому ці молоді комсомольці, які зіграли студраді там в ігру, мені пустимо сюди одіозного негодяя, вони комсомольці. Я просто бачив комсомольців, коли вони ще не народилися. Це комсомольство, це класичне комсомольство. Це один в один, да. А студенти КНЕУ такі ж люди, як всі. Я дуже їх поважаю заочно і вважаю, що вони найкращі люди на землі. Як і студенти Могилянки, до речі. Хоча до самої Могилянки у мене дуже багато питань. Але, як ми бачимо, київські вузи, ВНЗ, не всі такі. Ну, це, до речі, абсолютно комуно-лівацька ідея забороняти виступ в університеті. Університет – це взагалі місце для обміну думками, ідеями, виступів і промов. Це от, навіть позбутися, що от, подивимося на Арестовича з боку. Арестович за минулий рік був не просто спікером, а почесним спікером двох десятків міжнародних форумах дуже високого формату. І ще буде. Але чомусь от Вільнюський форум з безпеки вважає, що Арестович як спікер – це добре, а КНЕУ, студрада КНЕУ, цього великого міжнародного поважного органу, може собі дозволити сказати ні, і можна лише тільки вітати. Оце по-справжньому самостійна людина, не то, що там якийсь там натовський форум, подумаєш. Так, да, це взагалі тема окремої розмови, взагалі от, про цю відміну, скасування. Особливо це недолуго виглядає в університетських середовищах, бо університетське середовище, воно за визначенням призначено для діалогу, дискусії, обміну думками. Так університет, він має ж сприймати всі ідеї, всі розглядати критично. Власне, університет саме про це. Да. Да, університет... ну, я завжди, кажу, ну запросити одіозного спікера, розгроміть його. Да, просто розірвіть його на шматки. Розірвіть на шматки, зробіть мальчиком для биття. Да, це така... да, я просто не зустрічав таких людей у своєму житті, але менше з тим. Да. Ну, вони могли спробувати. Да. Чому у вас досі немає книжки? Ви багато пишете текстів, я, чесно кажучи, ну, вражений такою продуктивністю написання кількості знаків щодня. Нібито логічно, що книжка Арестовича мала би бути. Чи це інший вид творчості? Я дві книжки написав. Видані були, зараз в Литві одну перездали.
Це який рік останній? Це, ну, давно було, 10-й, мабуть. Це мистецтво. Але оце Арестовича 14-го, 22-го? Ні, не такого. Ні, ні, 14-го моя група, яка в мене навчається, от якраз в школі, вона зібрала збірник статей і видала. Але воно, я не сторонник збірника статей, тому я не перевдаю. Хоча екземпляр в бібліотеці Вернадського, да, утримується, зберігається. Я от таких сталий. Ну, може, я зараз напишу книжку про от, по мотивах своїх курсах, про мистецтво комунікації. Воно набагато ширше. Тобто це не просто практичні прийоми, а ще філософсько-психологічне обґрунтування. Є у мене така думка, що треба все ж таки це узагальнити. Тому що мої книжки – це Фейсбук, соцсеті, або відео. Тобто я от зараз з вами книжку свою пишу в відеоформаті. Тому що вселенна Гутенберга вже зміняється з вселенною відеокамери. Да? І для мене це природне. Да, так от набагато простіше наговорити текст. Говоріння, да, ніж... Тому що просто нема часу. Літературна діяльність – це от просто сісти і тільки-тільки нею займатися. Це нудна справа, нещодавно я опустив. Неможливо для мене. У мене кількість просто зайнятості. Ну, це у мене ще день, в якому у мене 3 великих інтерв'ю. 3. І я вважаю дуже вільним, спокійним, лагідним днем, де можна от вільно себе почуватися і навіть десь посидіти аж 7 хвилин попити каву. Да. Це для мене. Якщо в мене 15 хвилин, я вважаю, що я витягнув щасливий лотерейний квиток. Ну. Зі своєї впізнаваності ви отримуєте задоволення чи іронізуєте над нею? Я дуже спокійно ставлюся до цього всього. Ну, звісно, що це задоволення, тому що люди вітають. І ходиш по вулицях, і єдине питання, а де ж ці всі ненависники Арестовича? Я за 9 років жодного не зустрів. А ні, двох зустрів за 9 років. Але, ну от, просто ти дуже багато чого позбуваєшся. Це знаменитий випадок, коли мені дитина приїхала, якого 4 місяці не бачив, в червні минулого року, 10 років дівчині була, дівчинка, моя середня дочка. Я кажу, куди ти хочеш? Вона на декілька годин в Київ приїздом приїжджала. Я кажу, вона каже, папа, хочу на пляж. І ми приїхали там в одне загірне те саме. Так мене одразу сфотографували і виклали в те саме. І, звісно, з припискою, що поки Арестович прохлаждається, дихає, хлопці там гинуть на фронті. З'їздив з дочкою на пляж. І це не от такі речі неможливо, на жаль. Ну, тому що діти маленькі, вони хочуть з папою там згору, да, вони хочуть, так, звичайно, а ти, говори, да, ти їм кажеш ні. На жаль, не можна. В магазин за хлібом і яйцями дружина ходить чи ви? Чому? Я ходжу так само. Да, я їжу за громадським транспортом, хожу за покупками і так далі. Більше подобається маршрутка чи метро? Ні, ну я переважно їжу тот самий, на таксі, але ж це також громадський транспорт. Маршрутка, я думаю, що це буде сенсація, якщо полізу. Да. Справа не в тому, що, а в тому, що вона не поїде нікуди. Так, да, доведеться на виході з маршрутки селфі робити. Да, ні, не на виході. Я спробую вийти за каву, це 2 години фотосесії, звичайно. Тому просто цих міркувань. Я поки від під'їзду йду до таксі, ну це 2-3 селфі, звичайно. Дякую дуже, Олексій. Час для селфі і для завершення розмови. Дуже дякую. Дуже дякую за неординарне питання. Кабінет експертів – це онлайн-платформа для пошуку профільних спеціалістів. Велика кількість досвідчених експертів з науковим і практичним досвідом. Все на одному сайті. Логічне впорядкування, комфортний інтерфейс. І, звісно, зручний пошук необхідної персони. За прізвищем, за галуззю, за регіоном. По-перше, це корисно для журналістів і засобів масової інформації. Необхідно знайти гостя у студію, героя для інтерв'ю, спеціаліста для екстреного коментаря? Мерщій на сайт Кабінету експертів. По-друге, це актуально для органів державної влади і місцевого самоврядування. Шукаєте спеціаліста у дорадчі структури? Потрібен радник? Необхідно провести експертизу ініціативи чи документу? Найперше завітайте на сайт Кабінету експертів. Всі резиденти кабінету проходять ретельну перевірку. Публікуються профайли лише тих, хто своє звання експерт заслужив багаторічною науковою або практичною роботою у відповідній сфері. Переконайтеся самі. Ну що, вже знайшли на сайті цікаву персону? Гаразд! Відразу на місці вивчіть її біографію, прочитайте авторські публікації, подивіться відеофрагменти. Це той, хто вам потрібен? Чудово! Тоді відразу телефонуйте або пишіть електронного листа. Понад 30 галузей.
Постійно зростаюча кількість спеціалістів. Авторитетна верифікація. Кабінет експертів. Новаторська комунікативна платформа. Робочий інструмент для журналістів і органів влади. Спробуй вже зараз. Всіразом.ua/кабінет.